Щонайменше 149 осіб загинули протягом минулої доби унаслідок боїв в єменському порту Ходейда. Відтак, загальна кількість жертв конфлікту вже сягнула понад 500. Бої за стратегічне місто Ходейду тривають з початку листопада. Через порт проходить єдиний маршрут поставки гуманітарної допомоги. Урядові війська намагаються вибити звідти повстанські загони хуситів, яких підтримує Іран. Урядовим силам допомагає арабська коаліція на чолі з Саудівською Аравією. За останні півтори тижні сили коаліції завдали понад сотню авіаударів. ВОН закликали сторони вжити термінових заходів для припинення конфлікту, аби припинити страждання мирного населення.